Медичний центр «Окулюс». Турбота про здоров'я має бути доступна для кожного. Високі стандарти сучасної медицини. «Окулюс». Будьте здорові! Сьогодні у випуску. Економте світло, інакше позбудетесь тепла. Львів'ян лякають черговим відімкненням. Мешканці Франківського району попереджають ось такими оголошеннями, що якщо вони не економитимуть світло, їм відімкнуть ще й тепло. Новий рік вони можуть зустріти на вулиці. 70 переселенців зі Сходу виселяють з готелю. Про те, що робити переселенцям після 25 грудня, вони запитали у губернатора області, який приїхав в готель. Розпізнавальні знаки власноруч. Львів'янин вишиває шеврони для солдатів. Укропи, черепахи та вже й навіть кіборги. Лише 20 хвилин і шеврони для військовослужбовців готові. Головне на цю годину у викладі наших репортерів – це головні новини Львова. Вітаю вас. Вам темно? То буде ще й холодно. Біля будинків з'явилися оголошення, попередження, що мешканцям слід заощаджувати електрику, бо інакше їм можуть вимкнути і центральне опалення. Звідки взялася така інформація та чи вона правдива, з'ясовувала Зорислава Кадикало. В цьому районі кілька останніх днів вже вимикають електрику. Нова інформація про відімкнення ще й тепла мешканців не тішить. Хоч ми взагалі позамерзали. Ну, погано, в принципі, погано, тому що буде зимно, будуть діти мерзнути, будемо ми мерзнути, будемо старатися економити світло. Пані Наталя погоджується, що зараз затягнути паски потрібно, та взимку жити без світла, та ще й без тепла, якщо в хаті маленькі діти, не знає як. Ще й воду відключать, і буде все добре. Ну, погано, ясно, що має бути якісь умови для маленьких, для не можна виключати опалення. Постійно заощаджую, виключаю зайві жарівки, енергозберігаючі лампочки. Ну і стараюся так, я розумію, що зараз важко. В ЛКП «Магістральне», яке розвісило ці оголошення, розповіли, мають лише інформацію, що перестав працювати один із енергоблоків Запорізької АЕС. А тепло вимкнуть лише можливо. В оголошенні, мовляв, жодних стверджувальних інтонацій. Про теплопостачання це не було як обов'язкове, це було просто як можливий один із варіантів, якщо буде погіршуватися ситуація в цілому в державі. То тільки з тим, тому що в оголошенні не було повідомлено, що буде відключено теплопостачання, що можливе, якщо в разі ситуація буде не виправлена. Таку інформацію ЖЕКам надав міський департамент ЖКГ. Її ж, кажуть, отримали від Львівобленерго. Цю інформацію просило розвішати на дошках оголошень ПАТ «Львівобленерго» ще на початку вересня. Чому використали окремі ЛКП зараз, взяли за основу ці оголошення, які були надані їм ще у вересні місяці, ну мені важко прокоментувати. Львівтеплоенерго, яке начебто може перестати подавати у домівки тепло, про таке оголошення довідується від нас і дивується, адже вимикати опалення не мають ані причин, ані наміру. Навіть якщо їм відімкнуть електрику, то це не значить, що тепло у домівках мешканців міста зникне. Я вважаю, що воно трохи некоректно написане. Тобто єдине, що на цей час, коли призупиняється подача електрики, відповідно, воно негативно впливає на роботу наших об'єктів теплопостачання. Але, кажу, відключення відбувається всього на кілька годин. Тобто це процес контрольований. Тобто за кілька годин комунікації не встигнуть повністю охолонути, а щойно світло вмикають, то й підстанції теплоенерго тут же починають працювати, як і раніше. Зорислава Кадикало, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Тим часом відімкнення світла триватимуть щонайменше до кінця тижня. Енергетики називають їх аварійними, бо у мережах виник брак електрики. Тобто зараз її виробляють менше, аніж є попит. Офіційною причиною такого дефіциту називають вимушену зупинку енергоблоку на Запорізькій АЕС. Наразі відомо, що ремонт триватиме до 5 грудня. Що ж до відімкнень, у Львівобленерго повідомляють, що зараз вони відбуваються за командою з центральної диспетчерської «Укренерго». Коли навантаження у мережах стає критичним, тому наперед спрогнозувати цих вимкнень не можуть. Наразі вони триватимуть у різних частинах міста по 2-3 години. Навантаження на мережу можна було б зменшити, якби тимчасово вимкнули підсвітку будівель у центрі міста, але це залежить від їх власників. Тим часом мешканців просять менше користуватися електроприладами вранці та ввечері. Якщо ж через зупинку живлення хтось застрягне у ліфті, радять телефонувати у кол-центр «Львівобленерго» або за номером, який є у кабінці підйомника.
приїде оперативна бригада, короткочасно подасть напругу для того, щоб люди могли вийти. Дзвоніть, якщо така ситуація сталася, чи дитина, чи хтось застряг у ліфті під час відключення, ми приїдемо, подамо напругу, опустимо ліфт, а тоді вже знову вимкнемо. Якщо ви, скажімо, в кожній сім'ї взяли собі за правило на даний такий складний час прати в нічний час, це би була величезна допомога в системі. Тобто пральна машина – це 2-3 кВт, це досить потужна, там ж нагрівальні тени гріють воду. Якщо би це починати з 11-ї, з 12-ї, там на ніч поставили це прання, і воно вночі, коли є надлишок електроенергії, відбувалося, це би була суттєва допомога. Поміж тим, вже відомо, що у Львові припинять електропостачання на вулицях Богдана Хмельницького, Замарстинівській, Топольній, Хвильового, Грінченка, Мазепи, Княгині Ольги, Стрийській, Городоцькій, Окружній та прилеглих вулицях. Ще у мікрорайоні Левандівка, а також у Винниках. Про це повідомила прес-служба «Львівобленерго». Троє львів'ян отруїлися їдким димом на Дністерській 1. Близько 11 ранку пожежникам зателефонували мешканці будинку, повідомили, з однієї з квартир йде дим. Коли ж приїхали вогнеборці, то виявили в помешканні трьох загиблих. У прес-службі надзвичайників повідомили, відкритого вогню в квартирі не було, натомість тліли речі. Наразі розглядають кілька версій займання. Це або недопалок, або закорочення електричних приладів. Від отруєння загинули жінка і двоє чоловіків. 47 та 50 років. Сусіди розповіли, у квартирі мешкало лише подружжя. Зараз от був вдома, коли я все йду на роботу, він бачу, тут все стояв на районі. Ніде не працював в даний час. А жінка? Жінка теж, напевно, не працювала. Вона, я її рідко бачив, що вона колискати виходила. У Львові майже сотня переселенців може опинитися на вулиці. Біженці з Луганщини і з Донеччини, які мешкають у одному із готелів, мусять виїхати до 25 грудня. Однак переселити нікуди. Львів'яни їм не здають житла, а влада не може запропонувати місця для розселення. Про боротьбу за життя далеко від лінії фронту. Дивіться далі. Готель «Катерина» прийняв не одну хвилю біженців. Зараз тут мешкає майже сотня переселенців. Йдемо в гості. Так, на трьох нам на родину вистачає цього місця. І на дитинку, і на нас з чоловіком. А ну, речі ви десь куди? Ну, речі, на жаль, немає. У нас так, куди шафи, там, в принципі, великої немає, то вони, як є, зберігаються в валізах. Та з цим треба попрощатись. Власники готелю повідомили, до 25 грудня всі мусять виселитись. Готель фактично терпить збитки. Тобто готель не працює на заселення людей. І, відповідно, наразі готелю ніхто не компенсує за електрику. А куди іти? Протягом трьох місяців ми ведемо перемовини з різноманітними ріелторами, говоримо про те, що ми хочемо за гроші знімати квартиру. Я не прагну ані безкоштовного житла, ані пільгового. Я прагну житла, за яке я готовий платити свої зароблені гроші. Щоб в цьому житлі було все необхідне для моїх дітей, було все необхідне для моїх батьків, старших, вони так само живуть тут. І щоб я не почувався людиною, яка мусить щось благати. Усе через цей запис в паспорті. Переселенець з Донецька для львів'ян – мов тавро. Не хочуть мати справу із луганчанкою Ренатою, хоч в неї чоловік загинув під Іловайськом. Він дійсно був сильним патріотом України. Погиб. Я в Києві, от в Київ приїхала. 15 июля нам сообщили о том, що він погиб. И как бы я даже на похоронах у него не была, потому что не пустили его мама, потому что сказала, что я во всем виновата. Дома нету, я даже вот по телевизору, по новому каналу, по абзацу видела, что дома нету. Детей надо ставить на ноги, вот его в садик надо отдавать, чтобы он развивался. С этим ребенком у меня проблемы, вот гипсы ему налаживаю каждых 10 дней. Ані чоловіка, ані дому, і двоє маленьких дітей. Безвихідь вже звичний стан для цих людей. Хоч якась надія з'являється в діловому костюмі. До людей приїхав керівник області. У нас жінка вчора приїхала, 57 років. Вона говорить, так, я пенсіонерка, але я готова принести пользу. У мене вже взрослі діти, у неї фінансове образування. Вона була начальником налогової когда-то. У неї був собственний ресторан в Луганську, мільйонні вложення, який згорів там підчистую. Говорит, да я работать готова, извините, найдите мне работу, мне ничего больше от вас не надо. А ее не готовы, ее отфутболили в центре занятости. К
Ксенофобія і нетерпимість до переміщених осіб плекаються. Як змінити настрої львівських орендодавців, керівництво області не знає. Де ж тоді заселяти – також. За допомогою коштів бюджетних, за допомогою державних програм, ми не можемо повністю забезпечити всім необхідних цих 9200 переселених, тимчасово переселених осіб. Їм обіцяють домовитись про гуртожитки і відбудову деяких об'єктів. Однак це перспектива на 2015 рік. Допоки дорослі міскують, діти в спогадах. У мене багато було друзів. У мене там морозова кімната залишилась. Ось ці діти зі Сходу після 25 грудня можуть опинитися на вулиці. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова. Уламки розбитого малайзійського літака поїдуть в Нідерланди через Львів. Перша партія вантажу Malaysia Airlines вже вирушила з Харкова. Через 2-3 дні вантажівки прибудуть на Львівщину. Керівництво львівської митниці обіцяло максимально посприяти, аби вантаж легко перетнув україно-польський кордон. Машини з уламками літака пересуваються територією України у супроводі працівників Державтоінспекції. Нагадаю, пасажирський літак Boeing 777 17 липня збили терористи поблизу міста Торез Донецької області. На борту було 283 пасажирів та 15 членів екіпажу. Тіла 9 жертв досі не знайдені. Потяги на свята. На Різдво зі Львова у різні куточки України курсуватимуть 12 додаткових потягів. Наразі у касах немає черг, проте тут прогнозують. Предсвятковий ажіотаж розпочнеться з середини грудня. 12 додаткових потягів курсуватимуть уже з 29 грудня. Квитків вистачить усім, хіба що пасажири, які пізніше згадають про поїздку, подорожуватимуть на бокових чи верхніх місцях. Київ-Франківськ, Ужгород-Київ, додатковий поїзд 269-207, Одеса-Ужгород 242 поїзд додатковий, до Миколаєва буде ходити Львів-Миколаїв додатковий поїзд, так само буде Львів-Харків додатковий поїзд і буде Харків-Ужгород додатковий поїзд на свята. З 12 грудня росіяни скасовують свої потяги Софія-Москва та Ужгород-Москва. Та найпопулярнішими напрямками залишаються Київ, Суми та Харків. Їде додатковий поїзд Львів-Харків 16-15 і з 1 грудня відправляється додатковий поїзд до Харкова 18-45 Ужгород-Харків. Зараз проблем немає з Харковом. І ті поїзда їдуть через станцію Суми, а пасажирів дуже цікавить от станція Суми. Зараз на вокзалі невелолюдно. У касах розповідають, із середини грудня почнеться передноворічний ажіотаж на квитки. Завжди були, в принципі, квитки, але так я частіше катаюся на Дніпропетровськ по роботі. То проблем ніяких не було. Проблеми тільки було, що за масовністю запроданих квитків не було нижніх полок. Всі були тільки переважно верхні. Та іноді придбати квитки практично неможливо, розповідають пасажири. Здесь спочатку чекала. Я тут спочатку чекала на квитки, щоб люди здавали резерви. А потім чекала на залізничному вокзалі, щоб хтось, можливо, випадково щось дав. Якщо перед від'їздом потяга здавали квитки, то я змогла купити. Аби уникнути біганини із залізничними квитками, потрібно подумати про них завчасно. Я завжди завчасно купляю. От, якщо кудись далеко, то за 45 днів, а так за 20, за 15 днів. Також квитки можна придбати через інтернет. Ольга Зеліско, Віталій Дорож. Головні новини Львова. У прикордонників Західного регіону новий начальник. Ігор Андрусік, який раніше обіймав цю посаду, звільнився за станом здоров'я. На його місці тепер Валерій Грисько. До цього генерал був першим заступником начальника управління з розвідки. Новопризначений вже визначився і з основними пріоритетами у роботі. Обіцяв боронити західні кордони, аби не повторилася історія з Кримом, Донецьком та Луганськом. Кожен прикордонник має бути готовий дати відсіч будь-якому агресору. Також наголосив, управління співпрацює із європейськими колегами, влаштовуватимуть спільні патрулювання та обмінюватимуться оперативною інформацією. Пообіцяв Валерій Грисько й навести лад на пішому переході у пункті пропуску в Шегині. Ігор Ярославович сказав, що на сьогоднішній день за станом здоров'я в повному обсязі виконувати обов'язки він не може. Попросив перепочити. Прохання його було задоволено. Пріоритети в роботі я визначив – це робити максимально все можливе для забезпечення наших людей, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Все для фронту, все для перемоги. Ну і, звичайно, задача, яку ніхто
ніколи не знімав, і вона існує, це боротьба з протиправною діяльністю на кордоні. Мітинги під адміністрацією президента, блокада Верховної Ради та тітушки. В цей день рік тому депутати провалили відставку уряду, а Янукович втік до Китаю. 3 грудня 2013 року запам'ятається українцям як ще один день розчарування у політиках. Мені дуже приємно знову бути гостем вашої прекрасної країни. Прошу народних депутатів голосувати прийняття резолюції недовіри Кабінету міністрів. За 186, проти 5. Рішення не прийнято. Розпізнавальні знаки власноруч. Львів'янин вдома налагодив міні-підприємство. Вишиває для солдатів шеврони. Волонтери ж скуповують кіборгів та укропів на подарунки. Тим часом дослідники військової символіки розповідають, у створенні таких нарукавних емблем немає жорстких правил, головне, аби було красиво та акуратно. Вже понад 2 місяці щоденної кропіткої роботи. Віталій Українець запрошує до себе додому і показує, де створює легендарні шеврони. Це моє денне робоче місце, а нічна зміна в мене на кухні продовжується. Тобто діти тут сплять, як у нас тут кімнатна квартира. Тут і вже відомі укропи, а віднедавна ще й кіборги. Чоловік шиє як польові шеврони у зелених тонах, так і парадні, кольорові. Їх військові одягають у святкові дні. А ось так починається сам процес вишивання. Має бути тканина гарно натягнена, тому що потім не захоче вишивати. Усе комп'ютеризоване. Спершу обираємо на комп'ютері малюнок, який хочемо вишити. А далі справа техніки. Натиснути декілька кнопок, іголка з ниткою самі виводять малюнок на тканині. Зараз воно вишиває там ніби ободок рамку, потім воно то витягується. В самій рамці тут поміщається ніби 2 шеврони. Тут шеврончик, ну так воно ніби виглядає. Потім, відповідно, воно вже сунеться, переставляється. 650 стібків за хвилину і через 20 хвилин шеврон готовий. Залишилось обрізати зайві нитки і пришити липучку із зворотнього боку. Замовляють шеврони щодня. Переважно волонтери купують як подарунок для бійців. Навіть замовлення було, я такий колега є в інтернеті, сам він з Франції. Я кажу, тобі нашу, кажеш, куди тобі ті шеврони? Друзям, каже, о, то закінчила нижня нитка, каже, я подарую шеврони, каже, друзям, каже, вони такого не бачили. Що таке шеврони і навіщо вони, у сім'ї знають вже всі. Це то, що солдатам ліплять на руку, щоб знали, чи свої, чи ні. Основне призначення шевронів розпізнавальне, розповідає нам дослідник військової символіки. Полковник Михайло Слободянюк наголошує, насправді це нарукавна емблема, адже слово «шеврон» – це лише армійський жаргонізм, у перекладі з французької – «кут». Оця емблематика, нарукавна емблема в тому числі, що вона сприяє формуванню корпоративного духу,
солдат починає пишатися своєю частиною. Тобто це певний елемент виховання. От він зараз застосовується нашими українськими військовослужбовцями, особливо на сході, оці добровольчі батальйони. Українська військова символіка наймолодша у світі, їй трохи більше 100 років. Експерт розповідає, під час створення емблем, чи як усі кажуть шевронів, немає жорстких правил. Головний тут символізм. Да, українські укропи – це таке наше... рослинність, яка не дає можливості цим російським сепаратистським будякам на нашій території виростати. Так що все нормально. Хоча шеврони із кіборгами та укропами – це неофіційна армійська символіка, проте вони вже встигли стати найвідомішими. Марта Когут, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Ще не пахне хвоєю та глінтвейном, та різдвяні будиночки у Львові вже розпочали монтувати. На Андрія 13 грудня 6 відкриють щорічний різдвяний ярмарок. Цього дня на площі перед оперою будуть виступи етногуртів, народні забави та частування. Упродовж свята збиратимуть кошти на лікування військових із зони АТО. Цьогоріч відвідувачів ярмарку, який займатиме понад 150 хатинок на проспекті Свободи та площі Ринок, обіцяють здивувати смаколиками від львівських кондитерів. Приїдуть до Львова підприємці з різних куточків України, будуть навіть із Донецька та Слов'янська. Це здебільшого майстри, які продаватимуть власні вироби з кераміки. Вперше свою національну кухню на різдвяному ярмарку представлять і кримські татари. Наразі з'являються різдвяні будиночки на проспекті Свободи, а вже з наступного тижня їх монтуватимуть і на площі Ринок. У нас на ярмарку можна буде скуштувати різноманітні помпухи, різноманітні солодощі, що цього року буде рекордним. Так само цікаво є те, що на цьому ярмарку буде представлено дуже багато підприємців з різних областей України, зокрема зі Сходу, яких ми будемо гостинно вітати в нас на ярмарку. Гімназисти також ярмаркують. Академічна гімназія у Львові влаштувала благодійний передноворічний ярмарок. Учні збирають кошти на операцію для важкопораненого бійця. Володимир Гера зараз лікується у Києві, але родом він із Яворівщини. Діти дізналися про цього героя і вирішили йому допомогти. Зібрали цей величезний ярмарок десятикласники академічної гімназії, бо в інтернеті ще раніше дізналися про пораненого героя-земляка. Ми натрапили на бійця АТО, який є теж львів'янином. І ми зрозуміли, що йому дійсно потрібна ця фінансова допомога. Нас дуже розчулила ця історія. Ми розповіли про неї всій гімназії, вчителям, адміністрації. І всі з радістю нас підтримали. Лейтенант Володимир Гера врятував з оточення 400 своїх солдатів. Сам же ж, розповідають діти, з важкими ушкодженнями зараз у Києві. Це ярмарок для нього, аби зібрати гроші на складну операцію. Кожен клас приносив з собою якусь випічку або вироби, які вони зробили самі. А ви особисто що робили? Ну, я особисто печеньки приніс. Ви самі випікали? Ні, я купив. Та більшість ласощів тут все ж із дому. Ви самі вдома пекли? Так. А що це за тістечка? Це з яблучним варенням. З листкове тісто, а всередині яблучне варення. На ярмарок прийшли усі класи. Продають своїм же ж учням і одразу на місці смакують. Хто це все готував? Ну, частину однокласниці, і тут навіть ці кекси робив він з своєю мамою. Я зробив кекси з гарбузом і яблуком, і є ще кекси з гарбузом, яблуком і ризотто. Це все сам робив? Ну, так, і мама трохи допомагала, тісто мусила. А от Ірина Степанівна вирішила підтримати свій клас. Солодощів накупила навіть для колег в учительській. Їм допомагали їхні бабці, але деякі печенька вони готували самі навіть. Дуже мені приємно, що вони небайдужі, що вони відгукнулися на цю акцію, яку оголосили в нашій гімназії. І вони дійсно ростуть патріотами. Продали на ярмарку, окрім випічки і тістечок, ще й чимало прикрас та іграшок. Усе діти зробили власноруч. Виторг із ярмарку передадуть батькові Володимира Гери. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова. Більше актуальних новин на нашому порталі «Західнет». Маєте що нам сказати – телефонуйте. А вже за мить дивіться наші традиційні рубрики. На все добре. Далі у випуску.
ціна-якість. Львівські водії вимагають збільшення перебування транзитних авто на території України. Оце 8,5 тисяч гривень. Це є штраф на шостий день там перетнати. Це є штраф. А по-друге, це якщо нечесним способом, це є хабар. У Львові запрацювала перша та єдина школа джазу. Уроки відбуватимуться у львівській медіатеці. Чим буде займатися школа, вона мусить допомогти просто розкритися кожному. Зустрітись з чемпіоном. Каже, вони готуються до зустрічі із харківським «Локомотивом». Попробуйте зараз, якщо зіб'єте з прийому, збігати троє, збігувати і зіграти забігання. Партнер рубрики «Мережа магазинів алкогольних напоїв. Гуртові ціни алкоголь». Іномарка за ціною розвалюхи. Все більше львів'ян присідають на автівки європейської реєстрації. Свою машину Ростислав купував у Німеччині за 5 тисяч євро, перегнав до Польщі і там розмитнив. Йому це обійшлося ще в 1000. Аби поставити її на облік в Україні, доведеться сплатити ще одну ціну машини, тож вона стає золотою. Маю дитину-інваліда, сам є інвалідом, тому що хотів їхати на хорошій машині, навіть вплоть до того, що хвора спина. Що я маю їздити на «Жигулях», що я маю їздити на «Черепах». За ті самі гроші в нас в Україні не купиш хорошої машини. На сьогодні, кажуть водії транзитного транспорту, аби не порушувати митних правил, доводиться, що 5 днів їздити до Польщі. Це і незручно, і дорого. І так, на митних переїздах збираються кілометрові черги з водіїв п'ятиденок. Та залишитися в Україні собі дорожче. Спочатку це 8,5 тисяч гривень. Це є штраф на шостий день там перетнати, це є штраф. А по-друге, це є, якщо нечесним способом, це є хабар. Хабар митнику. Це коливається від 500 гривень до 1000, до 2000 гривень. Вже більше року у Верховній Раді блукає законопроект, за яким термін транзиту пропонують збільшити до 30 днів. Та водії кажуть, оптимальним було б хоча б 14. Та віз і далі там. Ви бачите, які страшні аварії машин вітчизняних, що з ними під час аварії. Я тому фактично теж в мене була вітчизняна машина, поміняв на іномарку і змушений тепер що 5 днів пересікати кордон, щоб не порушувати законодавство. З вимогами збільшити термін транзиту та зменшити драконівське мито і акциз обурені водії пройшли під львівську митницю. Однак тутешні високопосадовці розводять руками. Мовляв, вони лише виконавці і не можуть змінювати митного кодексу. То загальна європейська практика, якщо ви розбирались з цим питанням, транзит автомобілів і в Європі 5 днів не більше. Іде, якщо в режимі транзиту автомобілів. Не в нашій компетенції збільшити термін транзиту. У львівській митниці пообіцяли розглянути вимоги автовласників. Втім, порадили звертатися до законотворців щодо змін митного кодексу. Ольга Зеліско, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Гуртові ціни, алкоголь, гарантована якість, широкий вибір, низькі ціни. Близьке розташування. Вже більше 100 магазинів у Львові. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. У львівській медіатеці запрацювала перша та єдина школа джазу та сучасної музики. Синкоповані ритми, імпровізація, поліритмія – про це все вже трішки знає Юрко. Тепер ще й вчитиметься цим головним ознакам джазу. Хлопець вже 4 роки вчиться гри на саксофоні у звичайній музичній школі. А тепер ще й став одним із перших учнів львівської школи джазу. Мені не дуже подобається класика, більше джаз, інші сучасні види. А звідки така любов до джазу? Ну, на багатьох концертах було, ну, сподобалося. Те, чого вчитимуть своїх учнів, спершу демонструють самі наставники. Створити таку школу вирішили львівські джазмени. Кажуть, хоч Львів і є джазовим містом, тут навчитися грати музику вільних та нескорених ніде. Тому й задумали вчити всіх охочих цьому мистецтву. Ми навчатимемо на духових інструментах, на фортепіано, на гітарі, на контрабасі, бас-гітарі, на барабанах і вокалу навчатимемо. Це заняття, це 12 занять на місяць. Абонемент становить 12 занять. Щотижня учень матиме 3 заняття. Одне заняття із спеціальності, а також з гармонії та історії джазу і так званий комбо-ансамбль, тобто практичне заняття з іншими учасниками школи. Також учні поділять на групи за віком та вміннями. Учень має бути зацікавлений і спраглий. Тобто саме головне це цікавість, так, щоб людина, дитина хотіла грати,
слухала, розвивалася, спілкувалася. А чим займається, чим буде займатися школа, вона мусить допомогти просто розкритися кожному. Таку ініціативу джазменів підтримало місто. Відтак надали приміщення для занять – Львівську медіатеку. Є на це величезний запит і величезна потреба серед молоді і не тільки. І, власне, тому ми цю ініціативу підтримали, бо таких неформальних мистецьких, культурних освіт повинно бути дуже багато. І тоді ми заповнимо оці порожнечі, які не заповнює формальна освіта в силу тих чи інших причин. Місяць навчання у школі джазу та сучасної музики коштуватиме 500 гривень, а перші ж досягнення учнів обіцяють демонструвати у львівських клубах. Зорислава Кадикало, Віталій Дорож, головні новини Львова. В торговому центрі «Три слони» триває велика роздача слонів. З нагоди дня народження. Подарунки для кожного покупця. Розіграш грошових сертифікатів на покупку меблів та товарів для дому. «Три слони» – все для дому. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Арена Львів не приймав вирішального матчу Дніпра у Лізі Європи. Ключовий поєдинок групового етапу проти французького Сент-Етьєна дніпропетровці зіграють не у Львові, а в Києві. Команда Мирона Маркевича попросила УЄФА перенести зустріч до нашого міста, але Європейська асоціація відмовила. Все тому, що на груповому етапі кожен клуб повинен грати лише на одному стадіоні, а попередні ігри віце-чемпіон України проводив у столиці на НСК «Олімпійський». Тому 11 грудня арена Львів радше за все прийме матч «Металіст Локерен». Відновлюють сили, гострять кігті. Після двох ігор з юракадемією кажани повернулись до Львова і готуються до битви із лідером суперліги харківським «Локомотивом». У цьому львівським волейболістам допомагають колеги із вищої ліги. Поєдинки із юракадемією не додали кажанам ні очок, ні оптимізму. При рівних силах львів'яни двічі поступилися господарям. Ну, перший день взагалі важко гра налагоджувалась. На другий день, ви знаєте, ми 2-1 вигравали в партіях і вигравали 20-15 в четвертому сеті. Мені важко сказати, мабуть, скоріш за все, якогось морального духу і не більше. Та спортсменам через поразки хнюпитись не гоже. Кажани продовжують активно тренуватися. Вдома хлопці провели зустріч із вампірами із вищої ліги. Попробуйте зараз, якщо зіб'єте з прийому, збігати троє, зблокувати і зіграти забігання. Лібера? А? Лібера. Ти хочеш зіграти? Под ногами не слезти. Давай, давай, давай. Я не слезу. Самооцінка, що ти ходиш вічно в очі впустив вниз? Та подивися на них, подивися це. Ну, вони трошки слабші від нас. Ми їм передаємо свій досвід, наігруємо їх, бо вони зараз мають грати по вищій лізі. Тому ми їм допомагаємо підготуватися до вищої ліги. А у підопічних Владислава Лазарчука попереду два надскладні поєдинки із чинним чемпіоном України – харківським «Локомотивом». До них вампіри готуватимуться у послабленому складі. Нещодавно команду покинули Сергій Пришляк та Андрій Шиманський. Однак львів'яни обіцяють показати у Харкові гідну гру. Завжди з такою сильною командою приємно грати і, мабуть, найбільше користі для наших хлопців. Вони набираються досвіду в таких іграх. Від початку сезону кажани лише один тур відіграли вдома. Вдома, якби, в принципі, мало би гратись легше, але вдома більше своїх якихось очей, які замість того, щоб деколи допомагати, то більше переживаєш. Наступного тижня львів'яни зіграють із «Локомотивом», а 17 та 19 грудня прийматимуть лубенський фаворит. Марічка Думич, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Увірватися у трійку. До такого завдання готується футзальна енергія. Цієї суботи Павленко та компанія на виїзді поміряються силами із спортлідером. Команда із Хмельницького несподівано посідає третю сходинку чемпіонату та на очко випереджає львів'ян. Ми напросились на тренування енергетиків та особливо пильно постежили за нещодавнім новобранцем, а тепер одним із лідерів команди Михайлом Грициною. Саме він є героєм нашої традиційної рубрики «Спортстимул».
Сьомий номер Микола, 11-й Михайло і також граючий тренер Максим Павленко. Гол! 2-0! На третій хвилині забиває! Забиває Михайло Грицина. В останній офіційній грі Грицина-молодший розписався у воротах урагану. А ось так ефектно Михайло діє вже на тренуванні. Зараз він разом із Андрієм Федюком – найкращі бомбардири команди у їхньому активі по 7 голів. Хоча у справді професійний футзал Грицина почав грати лише минулого літа. Тоді великий футбол хлопець проміняв на енергію. На швидкість прийняття рішення – це є найважче, тому що тут все долі секунди, а в великому в тебе є більше можливість подумати. І тут йде така рваний темп роботи, а там більш такий ти дистанційний. Улітку 2013-го енергія перебудовувалась. Старих лідерів змінювали молоді та перспективні виконавці. Серед них і двоє Грицин, тоді ще лідерів Львів-Холоду. Це четвірка, я, двоє, вони і Діма Бондар, ми виграли всіх. Так що вони на першому тренуванні показали себе з як найкращого боку. Емоційний та агресивний Михайло та виважений Микола швидко вписалися у гру команди. Минулоріч Грицини допомогли енергії срібні медалі чемпіонату покласти ще й у національний кубок. Різний характер братів лише на користь. Та буває по-різному. Так. На емоціях то він кричить на мене, то я на нього, але то таке, то гра, то емоції, після гри вже все забувається і все нормально. Основні плюси Михайла – це хороші швидкість та техніка, тому цього року він не просто гвинт у механізмі. Грицина часто завершує старання партнерів. Коли на тебе надії є, ти мусиш якось їх оправдувати. Це важче. Бомбардирські якості Михайла знадобляться команді у Хмельницькому. Там на енергетиків чекає справжній бій зі спортлідером. Один в один зелений, давай зрівняти треба. Спортлідер – найбільш забивна команда першості. Всі атаки практично завершуються в них ударом по воротам. Приділяли цьому увагу на минулому тижні та на цьому, щоб команда дуже швидка, потрібно діяти дисципліновано. Саме у Хмельницькому енергія завершить перше коло чемпіонату. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова. Такі наразі справи. Усіляких вам гараздів. Побачимось. Екодім – сучасні квартири в будинку по вулиці Підголоском. Надійний забудовник, безпечні угоди, безвідсоткове розтермінування платежів, без прихованих оплат. Гарячі пропозиції – двокімнатні квартири в будинку по вулиці Підголоском. Екодім – 247 0007. Екодім.com.